День добрый. У эфира «Радио Свобода». Сегодня мы распочинаем прямую трансляцию з вулічнай акції, яка незабаве распачнецца ў цэнтры Менска. Гэтую акцію, якую заклікаў правесці былы кандыдат у прэзідэнты, былы палітвязень, грамадскі і палітычны дзеяч Мікола Статкевіч. Сёння гэтая акцыя прымеркавана да адной падзеі, якая мела самы драматычны ўплыў на ўсю найноўшую гісторыю Беларусі. Гэта рэферэндум 1996 года. Нагадаю, што 19 год таму, 24 лістапада, адбылася гэтая падзея, у выніку якой была змененая Канстытуцыя, былі ўнесеныя шматлікія папраўкі ў дзейнае заканадаўства, па якімі мы жывём зараз і ў выніку чаго мы маем тую сітуацыю, якая ёсць на сённяшні дзень. Я вярнуся да гэтай тэмы, раскажу больш падрабязна, але зараз хочу звярнуць увагу на тое, што адбываецца тут уже ў цэнтры Менска. Мы стаем тут на берагу вуліц Леніна і праспекта Незалежнасці, каля дзяржаўнай універсальнай крамы, ГУМу, у народзе называюць эту краму. І гэта тое месца збору, ад якой мусіць распачацца гэтая акцыя. Тут ужо сабраліся вядомыя палітыкі, Владимир Некляев, прыйшлі Павел Целярынец, Мікола Дземідзенка, многія іншыя палітыкі і грамадскія дзеячы, якія пакуль што яшчэ толькі размаўляюць з людзьмі, даюць інтэрв'ю журналістам. Колькі слоў сказаў Владимир Некляев, што сённяшняя акцыя – это спроба вярнуць тую законнасць, якую давала Канстытуцыя Беларусі да яе зменаў. Зараз мы паспрабуем пагаварыць з кімсьці з лідараў, і каб яны колькі словаў сказалі свайго стаўлення і мэта, галоўная мэта таго, што сёння тут мусіць адбыцца. Маладыя людзі. Мы бачым Міколу Статкевіча, Владимира Некляева. Зараз паразмаўляем з імі, паспрабуем колькі словаў каментару да пачатку акцыі. Добрый день. Микола, Радио Свобода. Колькі слоў для наших глядачоў пра мэту сённяшняй акцыі? Сёння гадавіна рэферэндума 96 году, калі ў Беларусі была усталявана диктатура. Грамадства сопротивлялася гэтаму, і двое асобаў, двое лідараў апазіцыі, якія сопротивляліся, мабыць, больш за астатніх, бо яны мелі для гэта і пасады. Это министр внутренних справ Юрий Захаренко и старшина Центральной выборчей комиссии Виктор Гончар. Яны были спочатку позбавлены посадов, причем Гончар уже под час выборов и абсолютно незаконно. ОМОНом выгнали своих персональное место. А потом по два з невеликим годы після референдуму вони були використані і забиті по прямому загаду диктатора. Сьогодні ми згадаємо гэты референдум і наших героїв, які загинули для того, боронячи нашу свободу. Ми не ведаємо, де вони поховані, але ми ведаємо, де вони працювали. Тут на Водопроспект виходить кабінет міністра внутрішніх справ в Опені, де працював Юрій Захаренко. Ми складемо, поставим лампады, запалим свечи каля гэтага месца, ушануем памяць Юрия Захаренко, а потом пойдем до Центральной выборчай комиссии, где працаваў Виктор Гончар, сам ушануем памяць гэтага выбітвіцёва. Калі мы перастаем памятаць про палітычныя забойствы, яны будуць паўтарацца. Калі мы забываем, як у нас забралі аднойчы свабоду, я буду забираць зноў і зноў. Гэта трэба памятаць, нагадваць у любых умовах. Ну, яшчэ адзін момант. Уже была проведена одна послевыборная акция каля КГБ, зараз это каля Министерства внутренних справ и Дома Урада. Усе гэта месцы звязаныя з рэпрэсіямі, з катаваннямі, з барацьбой супраць свабоды. Гэта месцы страху. І мы, тыя людзі, якія прыйдуць, неважна колькі, у гэтыя месцы, якія пакажуць грамадству, што яны прыходзяць сюды, нягледзячы ні на што, і выказваюць сваю пазіцыю, яны адыграюць ролю, так бы мовіць, псіхатэрапеўтаў для сотен тысяч, якія будуць назіраць у тым ліку, дзякуючы вам за гэтай акцыі. Людзі павінны пазбавіцца страху. Таму трэба прыйсці ў месцы страху і паказаць, што ўсё нармальна, мы не баімся, мы працягваем, і мы будзем вольнымі. Дякую. Дякую вам. Микола,
Наскільки ви лічите вероятність, що буде якийсь там силовий розбор? Такая мета, такая задача акции, про яку тільки що сказав Микола Статкевич. І зараз ми переходимо до інших удільників акції, лідерів, які вже провели не одну вуличну акцію під час президентських виборів, а потім президентських виборів цього року, які, от, як бачимо, протягуються надалі. Я тільки нагадаю, що Микола Статкевич неоднойче підкреслював, що в этой вуличной акции это поширение простору свободы. И он сказал это и зараз, и он и ранее казал неоднойче у своих комментариях, чему проводится этой акции, для того, как люди вернули свое право быть свободными, вернули свое право на отстаивание этой свободы. Зараз побач со мной тут стоит еще один ведомый политик, поэт, громадський діяч Владимир Некляєв, до якого ми так само зараз подойдемо, як спитати його на міркування відносно цієї сьогоднішньої акції. Жукевич командует всеми, если вы не знаете. И КГБ, Добрий день. МВД, Добрий день. Зараз ми розмовляємо з Владимиром Некляєвим. Я думав, ви... Це Радіо Свобода. Радіо Свобода. Це Радіо Свобода. Так, у ефірі є можливість сказати ваше міркування відносно сьогоднішньої події, так, наскільки вона потрібна, важна, які сенс були. Я уже казав, все свобода, не помню кого, в отказ на сумне у тым, что такая акция потребна, поскольку вышли на шмат людей. И что, мовляв, это неправильный месседж, посыл до громадства с этим референдумом 96 года, Конституцией, возникшими политиками, что треба надежные месседжи выкидывать, податки, там, рост цен, ЖКХ и так далее. Безумовно, стадионное жилье, лишь стадионное жилье, человек живет стадионным домом. Але, коли людям, переконаным, любой колькости людей, больше, меньше, то все одно тое, что было в 96 году, в 96 году была знищена Конституция демократичная и усталевана безмежная влада Лукашенко. Были отменены символы державы. Была отменена, по сутности, историчная память Беларуси. Так ось, коли это все одно, с этим людям, то мне все одно, что с ними робится. Это режим наш, який лише не відкриває. І коли мені кажуть, що сьогодні прийшло мало народу, то я не лічу, що це мало народу, ушли ненавидно з пам'яті про ті події. Чим достатково для того, щоб сказати, ми помним, ми це не забыли, і за це этому режиму доведеться відказувати. І коли ми не будемо вирішати глобальные наши проблемы, а думать только про тягучее, дробное, то ніколи ми этой тягучей и дробных не вирішимо. Так воно і буде тягнутися, як тягнеться. Попереді не лепші годи, попереді все одно буде економічний спад, і гроші, і жили будуть з людей тягнути ще з більшою силою, і менавіто простое, що ми неколи не вирішили вот это питання, покинули некуда далее для нас шаг. Петр Владимирович, многие, коли вот зараз нас чують, то, може, ви хотіли задати таке питання, а ці можливо вирішити зараз вот этими силами і этими намаганнями? Неможливо, конечно, этими силами вирішити проблему влади. Ми її не здолели вирішити в 10-му году на той площі, яка була, але великое складається з маленького. Люди повинні ведати, що гэта стоїть у порядку дня. І що неколи їм доведеться гэта вирішати. І коли вони бачать, що все-таки ніхто гэта робить, то навіть зараз, сидячи біля своїх там комп'ютерів, телевізорів, так чи інакше,
Так ці інакше, вони, сподіваюся, во всякому випадку, не крихтують себе до цієї ідеї. Я не вірю у можливості трансформації цього режиму, не вірю ні в які демократичні реформи. Коли б це було, вже сьогодні ніякі кроки були зроблені у удушенні до законодавства виборчого. По-перше, це парламентські вибори. До речі, у листопаді повинна проходити сесія парламенту. Це сесія. Що хоче, то і робить. І вона, може бути, по той причині не проводиться, як у порядку дня не було про це питання, про законодавство. Бо Єврозв'яз потребує хоч ніякі заступки зробити насустрач демократичної супольності. Ніхто нічого не хоче робити. І я думаю, що не випадково нема чекати сесії парламенту в листопаді, звичайно, не буває. Так ось, тільки у тим випадку, коли до парламентських виборів будуть зроблені кроки у прийнятті поправок до сьогоднішнього виборчого законодавства, тільки тоді може возникнути некий сподів на некий змін в нашій країні. Коли цього не буде, то все це гульні не більше буде. Дякую. Я нагадаю, що ми знаходимося у центрі Менську. За кілька хвилин розпочнеться вулична акція, присвячена 19-му годкам референдуму 1996 года. Я кілька слов нагадаю, сьогодні вже політики говорили, Микола Старкевич, Владимир Никляєв, про цей референдум, який мав наступство для Білорусі. Я кілька слов нагадаю, що ж він собою являв, які менавіта зміни відбулися. Ну, передусім, це були подовжені президентский термин и президентские полномочия теперешнего керівника країни. Верховний Совет був замінений на палати, верхня і нижня палата, яка тепер, докладніше, Національний суд і нижня палата, які тепер працюють. Державне свято 27 липня – це день набуття державності нашої країни, епохи державності сучасної суверенної Білорусі 27 липня праз десятки, навіть сотні років поневолення комуністичного, російського. І ось цей день, 27 липня, був перенесений на святкування Дня визволення Мінська від німецьких захопів. Були ще некоторі зміни, я про їх ще розкажу, але зараз давайте поглянемо, що зараз відбувається навколо нас. Зараз Я думаю, это вельми символично. Я вам сейчас, это я забыл. У меня тут есть свои симпатизанты. Если это человек пришел с плакатом, зараз мы с ним познакомимся и запитаемся, кто на этих портретах. Так, шановні сябри, зараз ми почнемо меморіальне шестя, щоб ушанувати пам'ять наших героїв. Було міністром справ Юрія Захаренка, який був забитий по загаду диктатора, який протестував супроти референдуму, який відбувся в 96-му році в цей день. А так само Віктора Гончара, старшини Центральної виборчої комісії, який так само був забитий. Ми не відаємо, де поховані люди, які віддали своє життя за нашу свободу. Але ми відаємо, де вони працювали. Зараз ми пройдемо повз будинок Міністерства внутрішніх справ. Там на проспект робочий округ кабінету Юрія Захаренка. Шановні його пам'ять покинути. А далі потім туди, де працював Віктор Гончар. Помешкання Центральної виборчої комісії так само вшануємо його пам'ять. Шановні сябри, зараз починаємо наше шестя. Давайте я пойду наперед, щоб мене було бачно. І йдемо годно і спокійно. Дякую, що прийшли. Дякую, що взяли гонор і музику. Стяги, бело-черно-белой стяги с гербом погоня.
По проспекту, что движется неких вот зараз. Ну, Росреалист, я уже веду, мне уже там Сергеевич написал лист, меня, как вы сказали, хватает, была пресс-конференция, вы что сказали, и он сам там написал, этого сломали, выбрал, как он сам написал, добрый, я зрозумел, что это больше такое для публичного, но так, я в этом убивал. Нет, ну, а зараз не пропонувати. А я зараз перепитаю у молодого чоловіка, який у нас несе плакат. На шаг под суд. Чому ви, це ваше міркування, ці ви виказуєте некую думку от імені некої організації? Это объективный факт. Он На чем заслужил грунтуется? это суд, потому что все факты указывают в деле по убийству Гончара, по убийству Захаренко на непосредственно Александру Григорьевичу. Ви особисто, з якими настроями ви сюди прийшли, з якими почуттями, скажімо, Я вообще не боюсь. То есть я сюда пришел, чтобы не забывать. То есть если забывать, если давать государству, в кавычках государству, стирать нам память, то люди превращаются в рабов. А рабы, соответственно, создают не государство, а колонию. Вот то, что мы имеем сейчас, это колония, а не государство. Колония России. ви особисто готові этому противостоять? Конечно, каждый день. Меня зовут Виктор Никитенко, я блогер. Я каждый день участвую в дискуссиях, там, митингах всевозможных, которые есть у нас в нашей стране. Но, к сожалению, их очень мало, поэтому, соответственно, мало делают. Мусила доглядеть. Но Только что я на Потеле сказала, что жудостная звук, проблемы с звуком нарекает. я же Что сказал, робить, я не веду. я говорю, не мне судить. Працюємо далі. Просягуємо наше шестя. Ми йдемо зараз, вже наближаємося до будинку Міністерства внутрішніх справ. Перше місце, куди скерувалися лідери і всі удільники акції. До того місця, де зараз буде відбутися усталювання свічок. До того місця, де працював зниклий Юрій Захаренко.
Давайте постоим, сьогодні почекаємо людей. Свободно отправить дорожного гаишников не гоняют. Нас тогда Марина меня На удельной палакции. Дожиємо. Вибирала його красиво. А тепер хожу вже 20 років. Микола, тебе дома Татьяна, где в окна? Я дома. Ну там вот на рогу. Владимир Прокопович шведа покажет. І он сядє у літак. Пойдемте, все так, значит, по сути загоняют, надо. Ну, пошли, пойдемте, пошли. Холеную рощу дали. Я подойду до этих людей, мы поговорим с ними, они пришли по числу, измены. Ну, сьогоднішнього зміни Конституції державного керування. Кроме того, были еще змены у тем, что громадяне сами проголосовали за то, как заборонить себе продавать землю. Так само громадяне нібито проголосовали за то, как Я знаю, что отказать. на жаль, не могу все зараз узгадати, я про це скажу пізніше. Словом, це референдум, який не признали цивілізовані європейські держави США, а не признали Росію. Не признали многі громадяни. І ось виником того, як ми вже говорили, політики стратили свою працю відомої особи, опосляючи це. Юрій Захарович, скажіть, будь ласка, ваше бачення, чому ви зараз тут? Я прийшов тримати акцію пам'яті Миколая Станкевича. Люди зникли за свободу Білорусі, ніхто їх вбив, зараз видовочно. Ми прийшли підтримати портрет. Что вы думаете про то, что вот отбылось с этими людьми, про то, что отбывается сегодня, если вы вот... Видовочно, есть информация, все были, Притерли самосвал, оборотили, так вони поважають пам'ять свого колишнього керівника. Молодці хлопці. Молодці. Зараз стоїть самозвал. Я еще сюда пил молоко, ел пирог. Забаррикадовались. Русские истребители падают на могло. Нет.
Я так разумею, что зараз проходит техническую науку, пойдут далее. Ну что, пошли тогда до ТВК. Тихо, там это самое. Зараз Там это червоно. Ситуация склалась тут, где планували ускласти, где планували запалити свічі в пам'ять Юрія Захаренка, біля Міністерства внутрішніх справ. Зараз стоїть, як я вже казала, самосвал. Весь угол огороджений металевой огорожей. Вот таким чином зустріли удільників акції. І тому політики зараз міркують, як змінити маршрут, як пройти на початку до будинку Центральної виборчої комісії, де старшинявав Віктор Гончар, а після вернутися до центрального входу Міністерства внутрішніх справ і вшанувати пам'ять більше місць змінено. Як сказав Микола Саркевич, ось так вони шанують пам'ять свого блога міністра, обгородивши свій будинок металічним плотом. Удільники акції, частка людей перейшла якраз А потом шкодовала. Я Кому ему живу треба? в такой квартире, уже Два места мы оставим. людей. Нет, ну я разговаривал с ним. Они положили сына. Я думал, что будет Ну что стоять было и будет, а ну все, я смогла не быть. Что-то еще в одном отдельном суде не виноградник, жить долго, наконец, земля. удільників Добре, я поясню, я вам центр ВПК. Я так само ще додам кілька історичних звісток відносно того референдуму, який сьогодні узгадується. Значить, серед інших пунктів, які були тоді у референдумі, за які нібито громадяни проголосували, це за заховання смертного покарання. И вот взяли кого? И поставили в эту. Не, я разумею, что... Вот ловля, продвижение такое, кажется, было. Наши не могут печатать Так, мы на Тахут идем, там оторвались люди. Это же мои сына. Интервью дай. Ну что ж, Захаренко бывал вот тут самое, какая это было. И он выжил в депутатом. Нет? А, это Ловицкий был. Захаренко просто приходит уже 96-го, когда советская коллега была, самостоятельно. Добрый день. Сказали, сколько слово «Городная свобода».
не будете говорити. Але удзельнічаєте ведаці ўсё, так? Дякую, Лілія. Дякую. Бо у деда интервью возьмите. Павел Наградов, добрый день. О, відомий всім. Ви з ким сьогодні тут на акції? С белорусским народом. Немало для белорусского народа. Маловато, но мы только начинаем улицу отвоевывать, поэтому надо что-то делать, чтобы было больше. Сподівання є? Ну, конечно, я вообще человек оптимистичный. То есть это ж не просто ситуация на стране, это ситуация вообще на планетке Земля. То есть такова тенденция, за которую уходит демократия, приходит. Поэтому не стоит вопроса да или нет, стоит вопрос когда. Ну и когда? У этой пятилетки. Нет ответа. Дякую, Лілія, дякую. Таким чином наші відомі альпіністи, не маючи певних відказів на які важливі питання, ну, інакше нельга. З іншим настроєм, напевно, неможливо виходити кудись на мілкі акції. Зараз ми бачимо, що лідер кришку припиняється для того, щоб дочекатися останніх хвилин. Ми поспробуємо зазирнути на початок колони. Зазирнути на початок колони і поглядеть вот на кульки, она... Там самосвал, а тут... Да, мы на акции. Характерные. Вот сейчас первые страницы. Пополкнуют. Всех. Глянется так сверху, посмотрите, я гляну, я там Нет, там Там наши люди. Нет, там еще стоять, давайте почекаем. Давайте почекаем. Так. Про то, что бывает. Зовсім ніяк. Шкода. Дякую, Ірина. Белорусы трусливые есть такие. Поцікаємося у людей, які йдуть мимо. Що є прогреси, так? Ну, вони так хутенько проходять, що, напевно, не дуже хоче розмовляти. Ну, ходимо далі, як пес. Колонна з людей стала уже на ширину всіх ходників. Недовольно додаються удільники. І зараз виходимо на такий більший простор.
Зараз у прямом эфире хотели бы перепытаться у людей, кто удельничает. Вы сами удельник, тебе бы фанколку пришли. Вот тут где есть. Ну, вы знаете, я пришел поддержать, чтобы мне этот цыган уже надоел, он уже опрыг, убийца это. Все, больше мне сказать нечего. Дякую вам. Снимайте. Дякую вам. Дякую. Пробачте. Я правда сниму. Зараз ми долучимося до колонни для того, щоб вийти. Что мне сказать? Я не знаю, избирательный Тут похоже доходить Марина Адамович, жінка Миколи Садкевича. Маринчик, кілька слов. Кожна акція супроводжується тим, що на Миколу складають протоколи, відбуваються суди і так далі. Як ви до цього ставитеся? Якими ви фашистами зараз будете? Понимаешь, кто за ней стоит? За ней это Дмитрий стоит. А Дмитрий Украина уже 20 годов находится в режиме, скажем так, в авторитарном режиме, в режиме, который занимал один человек. Как можно с На человеком сегодняшний день ни одна эмоция не боится упомянуть такие загинули территории в Украине. Что тычется вот этой вот внешних обставин, у нас совсюду был один, так, один поняток. Ходи, что подтвердил. Дякую. Дякую. Виталий, кто мог сказать, я уже не и поздняк мне я переберу точно. Организаторов, так? Доброе, я сама сказала. Я сказали, кто? Доброе, да? Тут внимание одна Ну, там вопрос. Вот давно надо было нам ходить. Это бедный Садкевич сидел 5 год, а мы это не могли никуда пускать. Я сподіваюся, не стільки годов. 40 больше 20 Хотя уже по-новому часу. Нема там самосвала? Там справа глибоко у охоту зранку. Так, на принципі такой. Ранее у охота тут разом кататься. Да нет, справа. Как лодка, не знаю. Я не знаю, что такое.
Водные бутылки кубы понимают. Минимум и 12 числа после Затоптали несчастное заживение казахские новости. Нижняя табличка была, тут покуда доявил своє требования не предъявил. Не заслоняйте нас от удельников акции. Ну ось тут працював неколи, коли був старшиною виборчої комісії Гончар, якого Лукашенко силою відхилив від обов'язків, призначивши Ярмошину. І тут були фальсифіковані виники так званого референдуму 96-го года, по яких белорусов позбавили вот этой национальной символики, стягу и гербу нашего стародавнего. По сутности отменили Конституцию, достатково демократичную Конституцию 94-го года, писанкой от Лукашенка, по якой он отримав сам себе, дав право пожиттєвого владарництва над землею білоруською. Інакш, як державним злочинством, гэта не назовеш. І менавіта по гэтай причине мы собралися сёння з вами разом сказать, мы все помним, и вы за гэта обовязково неколи откажете. И за то, что вы зробили с Конституцией, и за то, что вы зробили с национальными символами, и за то, что вы зробили с этими мужными людьми, с Гончаром и с Захаром. Шановні сябри, тут працював Віктор Гончар, вибітний, мужний, годний чоловік і високий професіонал. И он не мог скориться с тем, что отбывается у Беларуси. И он сопротивлялся. Его кабинет занял ОМОН по час уже референдума. Але он настоял, и на кожному бюллетені было написано «консультаційний референдум». Але Лукашенко по этому референдуму змінив Конституцию и добавил себе 2,5 года улады, что есть особливо тяжкое злочинство и карается от 15 годов до смертного покарания. Нам не дозволили подойти до кабинета, места, где працевал Юрий Захаренко. Я разумею, чому вони зробили гэты ремонт. Занадто выразный контраст поміж мужним, годным человеком гонором офицера и тими, хто сидить зараз там, замість його. Людьми, які навіть не соромляються одягати на святи вопратку ката. Шановні сябри, давайте ушануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. У нас минута молчания. Помолчите, когда ваши начальники отходят. А вы только огородили дорогу. Дякую, сябри. Коли ласка, у кого є знічі, покиньте їх на приступках этого будинку. Дякую. Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Данное мероприятие не санкционировано. Так, давайте,
Будь ласка, ставте свої свічки. Працівник міліції, які вже спробують складати протокол на Миколу Сергійовича. Я разумею вашу ситуацию, давайте. Мои дадения уже есть, жаль, нет, давайте уже не будем. Могу одиночку вам паспорт дать, От для якого артикулу протокол складається? Так, где-то мужчина, який хотел со мной сфотографироваться, потом мы дадим, не износите только. Не, я подписывать все равно не буду, так вы складите его. Там старый человек хотел со мной фото заводить. Где он? Так, я сюда подойду за паспортом. Подождите, пожалуйста. Вы потом Нет, акция не скончена, даруйте. Ну, я понимаю, подождите. Я несу отказано за людей, поэтому продлевать. Так по якому артикулу збираєтеся складати протокол, скажіть, будь ласка? Сейчас, одну хвилинку, я закончу акцию. Працівник міліції, як завжди, не відказує на питання журналістів, як завжди складає, як правило, складає протоколи, несанкціоновані. Зараз ми бачимо тут Миколу Сергійовича, я би хотіла ще кілька слов. Добрий день, Анатолій Лебедський. Ваша оценка вот этой акции, ее массовости, ее сенсу, ну и того, что ее наступствует, скажем так. Видите, вельми добрий, мужний чоловік Віктор Івашкевич на питання, коли він прийде і буде один, його запитали, а що будете робити? Ну, приду і буду шукати другого. Так что сенс, конечно, есть, потому что это насамперед іде змагання за простого человека. І це треба робити. Незалежно кольки. Приходять десятки добрих, сотні, тисячі. Ну, доживемо до того часу, коли не буде абиякових людей, їх буде просто мало. Коли люди будуть сприймати події не про страшник, а про зговор. Ее шанец на это, як ви вважаєте, що на це показує? Її шанец, ви глядите, в многих країнах люди так само починали з того, що їх було мало і много страху. І вони через це переступали. Я в пам'яті розмовляв з одним чешським дисидентом, який говорив, коли він розмовляв з своїм колегом з Польщі, по йому телефону, і говорив, що там сотні тисяч людей на вулиці. І от і у вас це буде. А я гляджу за окно і бачу тільки на Васовській площі червоні зорки. Все змінилося. Так що будемо оптимістами в цій щодо. Дякую. Ну, зараз ми ще порозмовляємо з Миколом Сергійовичем. Дякую, теперь ваш адрес Марина записывала одночі. Давайте вы запишите. Давайте еще раз запишем его. Там есть осадка у кого? Есть записать чего? Надрукуй на пакет до слева. Давайте, есть, запишите. Николай, ты подписал? Не подписывал. Так, ну что, могу уже... Не, давайте адрес. Дайте я еще раз запишу. Можете сдымать такой факт. Сдымайте покой. Когда-то сдымайте, давайте. Да, ну пусть будет пока. Так. Забили у 37-му. Так, Чкалова. Чкалова, да, дом 2 сдается. Шкала 1, корпус 3, квартира 44. Мазаник, Владимир Иванович. Там усе відомо. Є докази. А Лукашенко... Притягують складати протоколи на удільників лідерів Миколи Сергійовича і... Кто мне ручку дал? Так, солдат подманули просто. А Вернікляю протягують. И были упевнены, что не выполняют рационально. Спасибо вам, женушка, миленькая. Это ж надо такой мужественный в тоже законе не быть. бывает. Дай вам Бог Печатка Лукашенко и привела в зман. Як вона там опинулася, питання до Лукашенка. Богдан Миколаївич, Крилатівська, коли можна зараз свободу кілька слов вашої оцінки удільників відносно подій, які розгорнулися от тут на Акція відбулася годна, нормальна, як меморіальна акція. Незважаючи на те, що ми живемо в громадстві страху, вона відбулася у такому місці, де 5 років назад збивали тисячі людей, арештовували, хапали. Люди прийшли в це місце і показали, що вони не бояться. Скільки людей прийшли? Да достатково, думаю, для того, я вже не лічив їх, але достатково копатися виглядало годно. Безумовно, вельми смішно і принижально виглядає зараз керівництво Міністерства
сердце внутрі яка загородила свой будинок некой сеткой. Ну, это уже просто, кажется, ну, сами себе принизили. Ну, от гэты складанне протоколу так само на лідеру. Такі вже ритуал, це не акція застрашування, що вам? Я хай про это думаю, куда я про это не думаю. Мне зараз от клопот там есть великий там, завтра возникает там одна проблема там. Это самое, коли завтра это самое, до обеда где-то по телефону это расскажу больше. А я скажу, английская мова подвела, переработал два города, и из этого там такое отрималось. Я скажу, дякую Миколаю, гэтую рурочку, скажу за то, что он зараз все робит. У нас он зараз тягом стал народным. У моем сердце то так. Бо я не бачу людей, які б так грамотно, моцно артикулювали ті питання, які він зробив свої 5 питань. Я на кожну зустрічу з Миколаєм приходжу. Меня зовут Олег Гаевский. Дякую великий, дякую великий. Я думаю, что вы нечто хотели добавить. Я поддерживаю 100%. Сталого мужчину. Я влюблена у Николая. Сегодня вы показали, что Беларусь живе. Покуль мы живые, Беларусь живе. Живе! Дякую, дякую. Дякую, розиходься, коль ласка. Бо я ж можу пойти, покуль ви... Таким чином, еще раз поглядим на Верховного Совету, где за столице стоять зничи, где за столице стоять портреты. Вчера из окна руки плюсики. И что Бродный. Такие акции за что? За то, что я не буду, потому что это которые не будут избирательные эти акции, как люди могли обменяться дом, однодумцы могли без страху выйти и выказать свои меркования про то, что отбывается в Украине. Вот сегодня как раз это тут и отбывается. Так само люди протягивают на тактическую Ну, міліціянти так само виконують ту вже традиційний такий формальність некую по складанию протокола. Правда, эта формальность заканчивается реальными судами, реальными штрафами для лидеров акций. Что можно еще сказать? Я думаю, что можна було би кілька слов дати ще одному з найбільш сталих удільників, тому чоловіку, який тільки що розмовляв з Миколою Статкевичем. Як я вже казала, ви сьогодні прийшли з портретом сюди свого татуся, так? Ви вже показували, ми бачили ваш портрет. Скажіть, чому ви тут з цими портретами, чому з портретами зниклих політиків? Що думаєте про те, що відбулося, як це важливо? Ну, почему это важно? Конечно, это очень важно. Вот, забывать нельзя. Не важно, что столько прошло времени. Это же очень много. 15 лет спрятались, за 15 лет он спрятался, Лукашенко. Ничего подобного. Еще 15 пройдет, и надо все время держать. Не должно быть давности. Не должно быть. Вот. И тому вы сегодня тут, так? Да, поэтому здесь. Я не только, понимаете ли, я же не могу положить даже цветы на могилу отца, потому что закопали его неизвестно где. Вот, так и прислали. Что место захоронения в архивном деле не указано. Дякую велике. Дякую вам велике. Всего наилепшего. Я думаю, что мы еще споткаемся неоднозначно на неких акциях памяти. Если я только доживу, я уже отправлялся на тот, уже трижды отправлялся к праотцам. Дякую велике. Тримайтеся.
Где паникляли из Топкей? Следующая акция когда? Будет поход. Люди запитваються у Митяева і Шашкевича, де там буде відбуватися акція. Так само люди фотографуються з гербом погоня і з біло-червоно-білим стягом, як я вже казала, протягують розмовляти. Некоторые стоять побач з працівниками міліції. Я так подозраю, що протоколи складаються на нескольких удільників. Зараз ми гэтым поцікаємося. Добрий день, молодий чоловік, Радує Свобода. Скажіть, що зараз відбувається з нами? Зараз складають протокол 2334, несанкціоноване мероприємство. А ось полі нічого не тлумачить, білоруською мовою користатися не хочуть. Несанкціоноване мероприємство з чого боку? Ну я ось не ведаю. Я підійшов, бачив, що відбувається, гэта акція, і ось вони полічили ким мене. Скажіть, будь ласка. Тобто протокол складається на вас? Так, він складається на мене. А за що менавіта? Ну, А ось скажіть, будь ласка, не а чим його коментують. порушення? Не Чим його коментують. порушення? Не працює. 23-34, это все, так? А в чому воно заключається? Мы человеку все объяснили. Ви А шмат таких людей? Шмат таких людей, на Середні. кого ви складаєте? Без коментарів. Ви що думаєте? Ви що про це думаєте? Я думаю, это беспредел. Не дают людям уже выйти спокойно, пройтись по улице. Подписывать будете? Но я не сгодна, давайте я подпишу и напишу, что я не сгодна с протоколом, бо мы маем право по Конституции выходить на улицу, выказывать свой протест. Мы узгадываем зараз годовины угодки референдума, які бывшей незаконной зменой улады. А ось, ну я лічу, что абсолютно все правы у нас на это есть. Будем, или что, скарживать в суде? Як називається що? Будем считать, что поведение милиции хорошее. Все. Ось так. Ось так. Один з удільників отримав протокол. За что? Ну, покуль Не. без Он это тлумачення, самое, не тлумачить. Поведение милиции хорошее. Все. Не тлумачить причину складання протоколу, ну, як правило, гэта складаються за удел в несанкціонованих акціях. Колькі таких протоколів ми пакуль не ведаем. Правоабаронцы, я думаю, гэтае пытанне больш дасканала ведаюць, і зараз мы перапытаем у некаторых з іх, як яны расцэньваюць гэтую акцыю. Добрый день. Рада Свобода. Сколько слов скажете? Не дайте комментарий. Выниковая справоздача. Коли можна сказати, від якої правооборонної організації ви працюєте? Ми згадні. Назиральники які? Винікова справоздача, то будемо вивести. Дякую. Ну ось так, поки коментарів не дають, будемо шукати уже по виниках справоздачі правооборонців. Що ще хотіла собі сказати? Ну, все ж таки, усім при тим, люди, які прийшли, як вже казали, лідери опозиції, лідери нашої політики, що не важно, скільки прийшло людей, але важно, з якими настроями. Тому ті люди, які прийшли сюди, справді откинули свій страх. Той страх, який панував усі ці роки, який не давав людям відкрито виказувати своє міркування. Який не давав людям відкрито виказувати своє міркування, відкрито оборонити свої права. Тобто ті люди, які прийшли сюди, цей страх відкинули. І закликають позбавитися від цього страху інших людей. Микола Садкевич підійшов до людей і пропонував їм покинути цю площу перед будинком былого Верховного Совету, перед будинком Раду. Фейсбук, виходьте на мене, повідомляйте мені. Або ВКонтакте. Фейсбук, або ВКонтакте. Виходьте на мене, повідомляйте ваші контакти. Коли буде суд, як ми могли знайти вам, забезпечити адвокатів. А потім поглядіть, що буде далі. А потім допоможіть далі. Не хвилюйтеся, всі, хто тут був, ми не кинемо. Я ще раз усім, хто на кого склали протокол, повідомте свої координати, телефони мені про ВКонтакте або про Фейсбук.
Я и там присутничаю. Все, коль ласка, разыходьтеся. Я вже задержу. Пішулі закликав усіх присутних покинути цю площу, закликав звертатися до його тих людей, на яких були сьогодні складені протоколи. Скільки таких протоколів, поки що ми не відомо, будуть виставляти правоохоронці, журналісти, політики. Ці люди, як сказав Микола Статкевич, тримають підтримку правоохоронців, просто ніякових людей у судах, отримають моральну, юридичну підтримку. Ну а покуль на эту хвилину акція закінчується. Я нагадаю, що сьогодні у прямому ефірі для вас працювала Галина Бакунчик. На Радіо Свобода транслювала, вела пряму трансляцію з вуличної акції у Мінську, приміркованою до угодку референдуму 1996 року, яким була змінена Конституція, були змінені закони. Люди прийшли таким повним шестям, щоб вшанувати пам'ять зниклих політиків Віктора Гончара і Юрія Захаренко. Прийшли по проспекту Незалежності від храму ГУМ, прийшли през будинок Міністерства внутрішніх справ сюди, до будинку былого Верховного Совета, отдел, поставили знички, портреты зниклых политиков. На этом акция завершается. И мы так само развитываемся. Коль ласка, глядите Радио Свобода, читайте наши эфиры и до наступных встреч. Не забывайте копию выдать. I'm sorry, it's working with me, and we're gonna go now. Thank you. Извините, мы едем. Пожалуйста, паспорт не порвите, пожалуйста. Я не могу ему этого объяснить, потому что я этого не делал. Мы едем. Извините, у нас нет проблем. Я работаю журналистом. Я американский журналист. Он работает вместе с нами. Где проживаете, Дмитрий? Ну, вы могли посмотреть в паспорте. Паспорт прописка, где место жительства? Что? В паспорте прописка, где вы проживаете? Там мы проживаем. Что вы просите? Где вы проживаете? Здесь все написано. Не, я не хочу с вами разговаривать, потому что я не понимаю, почему вы составляете на меня. День добрый. У эфира Радио Свобода. Сегодня мы розпочинаємо прямую трансляцію з вуличної акції, яка незабаром розпочнеться у центрі Мінська. Эту акцію, яку закликав провести, були кандидати в президенти, були політв'язень, громадський і політичний діяч Микола Статкевич. Сьогодні ця акція приміркована до одної події, яка мала самий драматичний вплив на усю найновшу історію Білорусі. Це референдум 1996 року. Нагадаю, що 19 років тому, 24 листопада, відбулася ця подія, у выніку якої була змінена Конституція, були внесені шматликі поправки у діяльне законодавство, по яким ми живемо зараз, і в выніку чого ми маємо ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Я вернуся до цієї теми, розкажу більш подробно, але зараз хочу звернути увагу на те, що відбувається тут уже у центрі Мінська. Ми стоїмо тут на рогу вулиць Леніна і проспекта Незалежності, коля державної універсальної крами, ГУМу, в народі її називають цю краму. І це те місце збору, від якої розпочнеться, мусить розпочатися ця акція. Тут уже зібралися відомі політики, Владимир Некляєв, прийшли Павел Сіляринець, Микола Демиденко, многі інші політики і громадські діячі, які поки що ще тільки розмовляють з людьми, дають інтерв'ю журналістам. Кілька слов сказав Владимир Некляєв, що сьогоднішня акція – це спроба повернути ту законність, яку давала Конституція Білорусі до її зміну. Зараз ми спробуємо поговорити з кимось з лідерів, і я не кілька слов сказали з свого
ставлення і мета. Головна мета того, що сьогодні тут мусить відбутися. Молоді люди. Ми бачимо Миколу Савкевича, Володимира Нікляєва. Зараз порозмовляємо з ними. Спробуємо кілька слов коментару до початку акції. Добрий день. Так, Микола, Радіо Свобода. Кілька слов для наших глядачів про мету сьогоднішньої акції. Сёння гадавіна рэферэндума 96-го году, калі ў Беларусі была усталявана диктатура. Грамадства сопротивлялася гэтаму, і двое лідараў апазіцыі, якія сопротивляліся, мабыць, больш за астатніх, бо яны мелі для гэтага і пасады. Это міністр унутраных спраў Юрий Захаренко і старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Віктор Ганчар. Яны былі спачатку пазбаўлены пасадаў, прычым Ганчар уже падчас выбараў і абсалютна незаконна. ОМОНам выгналі сваіх працоў на месца. А потым праз 2 з невялікім гады пасля рэферэндума яны былі выбразаны і забіты па прямому загаду дыктатара. Сёння мы узгадаем гэты рэферэндум і нашых герояў, якія загінулі для таго, баронячы нашу свабоду. Мы не ведаем, дзе яны пахаваны, але мы ведаем, дзе яны працавалі. Тут на Вадапраспект выходзіць кабінет міністра внутренних справ в округе, дзе працаваў Юрий Захаренко. Мы складзем, поставим лампады, запалим свечи каля гэтага месца, ушануем памяць Юрия Захаренко, а потом пойдем до Центральной выборчай камісіі, дзе працаваў Віктор Ганчар, то самое ушануем памяць гэтага выбітвіка. Калі мы перастаем памятаць про палітычныя забойствы, яны будуць паўтарацца. Калі мы забываем, як у нас забралі аднойчы свабоду, я буду забіраць зноў і зноў. Гэта трэба памятаць, нагадваць у любых умовах. Ну, яшчэ адзін момант. Уже была проведена одна после выборов акция каля КГБ, зараз это каля Министерства внутренних справ и Дома Урада. Усе гэта месцы звязаныя з рэпрэсіямі, з катаваннямі, з барацьбой супраць свабоды. Гэта месцы страху. І вы, тыя людзі, якія прыйдуць, неважна колькі, у гэтыя месцы, якія пакажуць грамадству, што яны прыходзяць сюды, нягледзячы ні на што, і выказваюць сваю пазіцыю, яны адыграюць ролю, так бы мовіць, псіхатэрапеўтаў для сотен тысяч, якія будуць назіраць у тым ліку, дзякуючы вам за гэтай акцыі. Людзі павінны пазбавіцца страху, таму трэба прыйсці ў месцы страху і паказаць, што ўсё нормально, мы не баімся, мы працягваем, і мы будзем вольны. Дякую вам. Наколькі вы вялікую лічыце верагоднасць, што будзе нейкая там сілавой разрыв? Такая мета, такая задача акции, про якую только что сказал Микола Савкевич. И зараз мы переходим до інших удзельников акции, лидеров, які уже провели не одну вуличную акцию подчас президентских выборов, а потім президентских выборов этого года, які, вот, бачим, протягиваются надалей. Я только нагадаю, что Микола Савкевич неоднойче подкреслівав, что в этой вуличной акции это поширение простору свободы. И он сказал это и зараз, и он и ранее казал неоднойче у своих комментариях, чему проводится эта акция, для того, как люди вернули свое право быть свободными, вернули свое право на отстаивание этой свободы. Зараз побач со мной тут стоит еще один ведомый политик, поэт, громадський діяч Володимир Нікляєв, до якого ми так само зараз подойдемо, спитати його на міркування відносно цієї сьогоднішньої акції. Жукевич командом всім, якщо не знаєте. Добрый день. Добрый день. Зараз мы размовляем с Владимиром Нікляєвим. Это Радио Свобода. Радио Свобода. Это Радио Свобода. Так, у эфире есть можливість сказати ваше міркування відносно сьогоднішньої події, так, наскільки вона потрібна, важна, які сенс. Я уже казал, что свобода это не по-хорошему. В отказ на сумне у тым, что такая акция потребна, паколькі вось шмат людей. И что, маўляў, это неправильный
месседж, посыл до громадства з гэтым рэферэндум 96 года, Конституцией, возникленными политиками, что треба надённые месседжи выкидывать, податки, там, рост цен, ЖКХ и так далее. Безумовно, стадионное жилье, ложкодонное жилье, человек живет в стадионном доме. Але коли людям, переконаным, некой, любой колькости людей, больше, меньше, то все одно тое, что было в 96 году, в 96 году была знищена Конституция демократична и усталявана безмежная влада Лукашенко. Были отменены символы державы, была отменена, по сутности, историчная память в Беларуси. Так вот, коли это все одно, вот этим людям, то мне все одно, что с ними робится. Этот режим все наш, який ничего не открывает. И когда мне кажут, что сегодня пришло мало народу, так я не лечу, что это мало народу, ушли имеют из памяти про те подеи. Всем достаточно для того, чтобы сказать, мы помним, мы это не забыли, и за это к этому режиму доведется отказываться. И когда мы не будем вырашать глобальные наши проблемы, а думать только про бягучее, дробное, то ніколи мы этой бягучей дробности не вырашим. Так оно и будет тягнуться, как тягнется. Попереди не лепшие годы, попереди все одно будет экономичный спад, и гроши, и жилы будут с людей тягнуть сейчас с большей силой, и менавіта простое, что мы неколи не вырашили вот это питание, покинули некуда далее для нас шаг. Карл Владимирович, многие, коли вот зараз нас чують, то, може, ви хотіли задати таке питання, а ці максимально вирішити зараз вот этими силами и этими намаганнями? Не максимально, конечно, этими силами вырашить проблему влады. Мы ее не здолели вырашить в 50-м году на той площади, якая была, але великая складається з маленького. Люди повинны ведать, что гэта стоит у порядку дня, и что неколи им доведется это вырашать. И коли они бачат, что все-таки некто гэта робить, то нават зараз, сидячи каля своих там компьютеров, телевизоров, так ці інакше, вони, сподіваюся, во всякому випадку, не крихтують себе до этой ідеї. Я не верю у можливості трансформації цього режиму, не верю ні в які демократичні реформи. Коли б це було, вже б сьогодні ніякі кроки були зроблені у дошенні до законодавства виборчого. Попереду парламентські вибори. До речі, у листопаді повинна проходити сесія парламенту. Це сесія. Що хоче, то і робить. І вона може бути по той причині. Да, мы на акции. Характерные. Вот сейчас на первой странице глубоко усуют всех. Глянется так сверху, посмотрите, я там Нет, там там наши люди. Нет, там еще стоять, давайте почекаем. Давайте почекаем. Так. Про то, что відбувається. Я не могу. Зовсім ніяк. Шкода. Дякую, Ірина. Белорусы трусливые есть такие. Поцікаємося у людей, які йдуть мимо. Що я говорю про це, так? Ну, вони так хутенько проходять, що, напевно, не дуже хоче розмовляти. Ну, ходимо далі, як пес. Нам что, я книга там.
сопротивлялись. Который заезжал в Колонна с людей стала уже на ширину всех ходников. Недовольно додаются удельники. И зараз выходим на такой больший простор. Все-таки хотелось, чтобы Свобода, ми зараз в прямому ефірі хотіли би перепитатися у людей, хто удільник, що ви самі удільник, це ви виконком. Вот тут я есть. Ну, вы знаете, я пришел поддержать, что мне этот цыган уже надоел, он уже опрыг, убийца это. Все, больше мне сказать нечего. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Пробачте. Я правда сниму. Зараз ми долучимося до колонни для того, щоб вийти. Что мне сказать? Я не знаю, Тут покойно доходит Марина Адамович, жінка Миколи Сапкевича. Марина, кілька слов. Кожна акція супроводжається тим, що на Миколу складають протоколи, відбуваються суди і так далі. От, як ви догадалися ставитися? Якими ви фашистами зараз? Понимаешь, кто за ней стоит? За ней это Дмитрий стоит. А Дмитрий Украина уже 20 годов находится в режиме, скажем так, в авторитарном режиме, в режиме, который занимал один человек. Как можно с На человеком сегодняшний день ни одно военное предприятие загинуло своих внешних обставин. У нас завжди был один, понятно. Ради, что подтверждено. Дякую.
то мог сказать, я уже не и поздняк мне я перед ситуацию. Организаторов, так? Добре, і сама сказала. Не сказали, хто? Добре, добре. Тут внимание окажем. Ну, это там Вот давно надо было нам ходить. Это бедный Старкевич сидел 5 год, а мы это не могли никуда прекратить. Я сподіваюся, не стільки годов. 40 років. А больше 20 уже обходили. Хотя уже по-новому сейчас. Нема там самострала? А з правого боку у входу центрального так. На принципі такой. Ранее у входа тут разом кататься. Нет, право. Как лодка. Водную бутылку сюда поднимают. Ну, нормально, думаю, случаев с минимум и 12 числа Затопали несчастное заживение казахские новости. Ниже табличка была, тут покуда доявился я. Любование не будил. Не заслоняйте нас от удельников акции. Ну ось тут працював неколи, коли був старшиною виборчої комісії Гончар, якого Лукашенко силою відхилив від обов'язків, призначивши Ярмошину. І тут були фальсифіковані виники так званого референдуму 96-го года, по яких белорусов позбавили вот этой национальной символики, стягу гербу нашего стародавнего. По сутности отменили Конституцию, достатково демократичную Конституцию 94-го года, писанкой от Лукашенка, по якой он отримав сам себе, дав право пожиттєвого владарництва над землею білоруською. Інакш, як державним злочинством, гэта не назовеш. І менавіта по гэтай причине мы собралися сёння з вами разом сказать, мы все помним, и вы за гэта обовязково неколи откажете. И за то, что вы зробили с Конституцией, и за то, что вы зробили с национальными символами, и за то, что вы зробили с этими мужными людьми, с Гончаром и с Захаром. Шановні сябри, тут працював Віктор Гончар, вибітний, мужний, годний чоловік і високий професіонал. И он не мог скориться с тем, что отбывается у Беларуси. И он сопротивлялся. Его
кабінет зайняв ОМОН під час уже референдуму. Але він настояв, і на кожному бюлетені було написано «консультаційний референдум». Але Лукашенко по цьому референдуму змінив Конституцію і додав собі 2,5 роки влади, що є особливо тяжке злочинство і карається від 15 років до смертного покарання. Нам не дозволили підійти до кабінету, місця, де працював Юрій Захаренко. Я розумію, чому вони зробили цей ремонт. Занадто виразний контраст поміж мужним, годним чоловіком гонорного офіцера і тими, хто сидить зараз там, замість його. Людьми, які навіть не соромляться працювати на святи в опрутку ката. Шановні сябри, давайте ушануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. У нас минута молчания. Товарищ майор. Помолчите, пожалуйста. Ваши начальники законники, да. А вы только огородили дорогу. Надо что-то ставить. Окей, Дякую, сябри. Коли ласка, в кого є знічі, покиньте їх на приступках цього будинку. Дякую. Дякую, що прийшли. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе! Коли ласка, ставте свої свічки. Працівник міліції, які вже спробують складати протокол на Миколу Сергійовича. Я разумею вашу ситуацию. Давайте. Мои дадины уже есть, посчитали. Нет, давайте уже не будем. Могу одиночку вам паспорт дать, как уже кажется. Для якого артикула протокол складається? Складайте для кого? Так, где-то мужчина, який хотел со мной сфотографироваться. Потом отдасим, не износите только. Не, я подписывать все равно не буду. Вы складите его. Там старый человек хотел со мной фото заводить. Где он? Так, я сюда подойду за паспортом. Подождите, пожалуйста. Вы потом Нет, акция не скончена, даруйте. Ну, я понимаю, подождите. Я несу отказанность за людей, поэтому подливать. Так по якому артиклу збираєтеся складати протокол, скажіть, будь ласка? Николай Викторович, подойдите, пожалуйста. Сейчас, одну минуту, я закончу акцию. Працівник міліції, як завжди, не відказує на питання журналістів, як завжди складає, як правило, складають протоколи несанкціональні дії. Зараз ми бачимо тут Миколу Сергійовича, я би хотіла ще кілька слов. Добрий день, Анатолій Лебедько. Ваша оценка вот этой акции, ее массовости, ее сенсу, ну и того, что ее наступствие, скажем так. Видите, вельми добрий, мужний чоловік Віктор Івашкевич на питання, коли він прийде і буде один на акцію, його запитали, а що будете робити? Він сказав, ну прийду і буду шукати другого. Так что сенс, конечно, есть, потому что это на самом деле змагання за простого слова. И это треба робити. Незалежно кольки. Приходять десятки добрих, сотні, тисячі. Ну, доживемо до того часу, коли не буде абиякових людей, коли буде просто мало. Коли люди будуть сприймати події не про стравник, а про зговор. Юшанец на это, как вы лечите, что это показывает? Юшанец, вы глядите, в многих країнах люди так само починали з того, що їх було мало і много страху. І вони через це переступали. Я, пам'ятаю, розмовляв з одним чешським дисидентом, який говорив, коли він розмовляв зі своїм колегом з Польщі, своєму телефону, і говорив, що там сотні тисяч людей на вулиці. І от і у вас це буде. А я гляджу за окно і бачу тільки на Васовській площі червоні озорки. Все змінилося. Так що будемо оптимістами в этой ситуації. Дякую. Ну, зараз ми ще порозмовляємо з Миколою Сергійовичем. Все, дякую. Тепер ваш адрес Марина записывала одной. Давайте видите. Давайте еще раз запишем его. Там есть осадка у кого? Есть записать?
И надрукуем на папер до слева. Давайте, запишите. Николай, ты подписал? Не подписывал протокол. Так, ну что, могу уже... Не, давайте адрес. Дайте я еще раз запишу. Можете сдымать такой факт. Сдымайте покой. Вода-то сдымайте. Так, давайте. Да, ну хоть будет пока. Так. Забили у 37-му. Так, Чкалова. Чкалова, да, дом 2 сдается. Чкалова 1. Один. Корпус 3. Можно запутаться Квартира 44. Мазаник. Владимир Иванович. Там у себя дома. Есть докази. А Лукашенко... Протягують складати протоколи на удільників лідерів Миколи Статкевича. І... Хто мені ручку дав? Так, солдат подманули просто. И были упомнены, что не выполняют Женушка, миленькая. Это ж надо такой мужественный тоже быть. Дай вам Бог Печатка Лукашенко и привела Зиман. Як вона там отвернулася? Питання до Лукашенка. Богдан Миколаївич, Крилатинська, коли можна зараз свободу кольки слово вашої оцінки відносних дільників, відносно подій, які розгорнулися от тут на Акція відбулася годна, нормальна, як меморіальна акція. Незважаючи на те, що ми живемо в громадстві страху, вона відбулася у такому місці, де 5 років назад збивали тисячі людей, арештовували, хапали. Люди прийшли в це місце і показали, що ми не бояться. Скільки людей прийшли? Да достатково, думаю, для того, я вже не лічу їх, але достатково, як акція виглядала годно. Безумовно, вельми смішно і принижально виглядає зараз керівництво Міністерства внутрішніх справ, яка загородила свой будинок некой сеткой. Ну, это уже просто, кажется, сами себе принизили. Ну, от гэты складання протоколу так само на лідеру. Такі вже ритуал, це акція застрашення, що вам... Я хай про это думаю, господар Лукашенко, я про это не думаю. Мне зараз от клопот там есть великий, там, завтра возникает там одна проблема, там, это самое, коли завтра это самое, до обеда где-то по телефону это расскажу, бойтесь. А я скажу, я английская мова подвела, переработал 2 города, и из этого там такое отрималось. Я скажу, дякую Миколаю, гэтую рурочку скажу за то, что он зараз ще робить. У нас он зараз тягом став народним. У моїм серці то так. Бо я не бачу людей, які б так грамотно, моцно артикулювали ті питання, які він зробив свої 5 питань. Я на кожну зустрічу з Миколаєм приходжу. Меня зовут Олег Гаевский. Дякую великий, дякую великий. Я думаю, что вы нечто хотели добавить. Я поддерживаю 100% сталого мужчину. Я влюблена у Николая. Сегодня вы показали, что Беларусь живе. Покуль мы живые, Беларусь живе. Живе! Дякую, дякую. Дякую, розиходься, будь ласка. Я ж могу пойти покуль вы... Таким чином, еще раз поглядим на Верховного Совету, где застались стоять зничи, где застались стоять портреты. Вчера из окна руки И чтобы ровный. такие акции за что? За то, что я не буду повышать которые не будут избирательные эти акции, как люди могли обменяться дом на дом, могли без страху выйти и выказать свои меркования про то, что отбывается в Украине. Вот сегодня как раз это тут и отбывается. Так само люди протягивают на техническую подготовку.
стеночку. Холеный рушит долей. Я проведу эту людей, мы поговорим с ними, как державного керування. Кроме того, були ще зміни у тим, що громадяне самі проголосували за то, як заборонити собі продавати землю. Так само громадяне нібито проголосували за то, як Я знаю, что казать. На жаль, не можу все зараз згадати, я про це скажу пізніше. Словом, це референдум, який не признали, цивілізовані європейські держави, США, а не признали Росію. Не признали многі громадяни. І ось виником того, як вже говорили політики, стратили свою працю відомої особи, а після і життя. Юрій Захарович, скажіть, будь ласка, ваше бачення, чому ви зараз тут? Я прийшов підтримати акцію пам'яті Миколая Ставкевича. Люди зникли за свободу Білорусі, ніхто їх вбив, хто зараз відовочно. Ми прийшов підтримати портрет. Что вы думаете про то, что вот отбылось с этими людьми, про то, что отбывается сегодня, если вы вот... Відовочно, спокойствие, есть информация, все мысли, Притерли самосвал, оборотили, так вони поважають пам'ять його колишнього керівника. Молодці, хлопці. Молодці. Зараз стоїть самозвал. Я еще с утра пил молоко, ел пирог. Запарикадовались. Русские истребители падают даже. Нет. Да? Я так разумею, что проходит техническую пойдут далее. Ну что, пошли тогда до ЦВК. Там это самое. Там это еще Де планували у скласті, де планували запалити нічі в пам'ять Юрія Захаровича, біля Міністерства внутрішніх справ зараз стоїть, як я вже казала, самосвал. Весь угол огороджений металевой огорожей. Вот таким чином зустріли удільників акції. І тому політики зараз міркують, як змінити маршрут, як пойти на початку до будинку Центральної виборчої комісії, де старшинявав Віктор Гончар, а після вернутися до центрального входу Міністерства внутрішніх справ і вшанувати пам'ять інших місць змінених. Як сказав Микола Ставкевич, ось так вони шанують пам'ять свого блога міністра, обгородивши свій кабінет металічним плотом. Удільники акції, частка людей перейшла якраз
Я там живу, в такой квартире, у всех людей. Я разговаривал с ним. Я не положил. Я думал, что будет. Ну, что стоять было и будет. Оно все не смогла не быть. Что-то все в одном машине, что-то не жить долго. Удельников Добре, я поясню, я вам я так само ще додам кілька історичних звісток відносно того референдуму, який сьогодні узгадується. Значить, серед інших пунктів, які були тоді в референдумі, за які нібито громадяни проголосували, це за заховання смірового И вот делишь поставили бы эту. Не, я разумею, что... Хоть мало, но свои поставили. Вот ловлю продвижение такое, как было. Так, мы на Тахутку идем, там оторвались люди. Нигде не пришли. Это же моя сына. Просто неправда. Интервью дай. Ну что ж, Захаренко бывал вот тут самое. И он выжил депутатом? Нет? А, это Ловицкий был. Захаренко просто повесил позицию уже 96-го, когда советская коллега самостоятельно. Далі слово «Города Свобода». Не будете. Але удзельничаете в этой курсе, так? Дякую, Лілія. Дякую. Бо у деда інтерв'ювати нічого. Павел Наградов, добрый день. О, відомий всім. Ви з ким сьогодні тут на акції? С белорусским народом. Немало для белорусского народа. Маловато, но мы только начинаем улицу отвоевывать, поэтому надо что-то делать, чтобы было больше. Сподівання есть? Ну, конечно, я вообще человек оптимистичный. То есть это же не просто ситуация на стране, это ситуация вообще на планетке Земля. То есть такова тенденция, диктатура уходит, демократия приходит. Поэтому не стоит вопроса да или нет, стоит вопрос когда. Ну и когда? У этой пятилетки. Нет ответа. Дякую, Лілія, дякую. Таким чином наші відомі альпіністи, не маючи певних відказів на які важливі питання, настрой. Ну, інакше не ельга. Це настроєм на то неможливо виходить кудись на ніякі акції. Зараз ми бачимо, що лідер кришку припиняється для того, щоб дочекатися останніх цілей. Ми спробуємо зазирнути на початок колони. Зазирнуть на початок колони і поглядеть вот на кульки, она... Там самосвал, а тут... Не проводится, как у порядку дня не було ось це питання про законодавство. Бо Єврозв'яз потребує хоч ніякі заступки зробити насущність демократичної супольності. Ніхто нічого не хоче робити. І я думаю, що не випадково нема сесії парламенту листопада звичайно не буває. Так ось, тільки у тим випадку, коли до парламентських виборів будуть зроблені кроки у
прийняття поправок до сьогоднішнього виборчого законодавства, тільки тоді може возникнути некий сподів на некий змін в нашій країні. Коли цього не буде, то все це гульні не буде закону. Я нагадаю, що ми знаходимося у центрі Менську. За кілька хвилин розпочнеться вулична акція, присвячена 19-му годкам референдуму 1996 года. Я кілька слов нагадаю, сьогодні вже політики говорили, Микола Старкевич, Владимир Никляєв, про цей референдум, який мені наступив для Білорусі. Я кілька слов нагадаю, що ж він собою являв, які менавіта зміни відбулися. Ну, передусім, це були подовжені президентский термин и президентские полномочия теперешнего керівника країни. Верховний Совет був замінений на палати, верхня і нижня палата, яка тепер докладніше Національний суд і нижня палата, які тепер працюють. Державне свято 27 липня – це день набуття державності нашої країни, епохи державності сучасної суверенної Білорусі 27 липня праз десятки, навіть сотні років поневолення комуністичного, російського. І ось цей день, 27 липня, був перенесений на святкування Дня визволення Мінська від німецьких захопів. Були ще некоторі зміни, я про їх ще розкажу, але зараз давайте поглянемо, що зараз відбувається навколо нас. Зараз Ну, пане, ну що ти? Я думаю, это вельми символично. Я вам сейчас, это я забыл. У меня тут есть свои симпатизанты. Если этот человек пришел с плакатом, зараз ми з ним познайомимося і запитаємося, хто на цих портретах. Так, шановні сябри, зараз ми почнемо меморіальне шестя, щоб ушанувати пам'ять наших героїв. Було міністром справ Юрія Захаренка, який був забитий по загаду диктатора, який протестував супроти референдуму, який відбувся у 96-му році в цей день. А так само Віктора Гончара, старшини Центральної виборчої комісії, який так само був забитий. Ми не відаємо, де поховані люди, які віддали своє життя за нашу свободу. Але ми відаємо, де вони працювали. Зараз ми пройдемо повз будинок Міністерства внутрішніх справ. Там на проспект виходить окна кабінету Юрія Захаренка. Шановні його пам'ять покинемо. А далі хочемо туди, де працював Віктор Гончар. Помешкання Центральної виборчої комісії так само вшануємо його пам'ять. Шановні сябри, зараз починаємо наше шестя. Давайте я пойду наперед, щоб мене було бачно. І йдемо годно і спокійно. Дякую, що прийшли. Дякую, що ви гонор і мудрість. Стяги, для червоно-білої стяги з гербом погоня.
Ну, Росреагент, я уже веду, мне уже там корреспондирует написал лист, меня, как вы сказали, згадаюсь, была пресс-конференция, вы что сказали, и он сам там написал, этого взломали, что вызвал, как он сам написал, добрый, я зрозумел, что это больше такое для публичного, но так, я много родилась. Нет, ну, а зараз не пропонувати. А я зараз перепитаю у молодого чоловіка, який у нас несе плакат. Лукашенко под суд. Чому ви, це ваше міркування, ці ви виказуєте ніяку думку від імені організації? Это объективный факт. Он На чем заслужил грузуется? этот суд, потому что все факты указывают в деле по убийству Гончара, по убийству Захаренко на непосредственно Александра Григорьевича. Ви особисто, з якими настроями от сюди прийшли, з якими почуттями, скажімо, Я вообще не говорю. То есть я сюда пришел, чтобы забывать. То есть если забывать, если давать государству, в кавычках государству, стирать нам память, то люди превращаются в рабов. А рабы, соответственно, создают не государство, а колонию. Вот то, что мы имеем, это колония, а не государство. Колония России. ви особисто готові этому противостоять? Конечно, каждый день. Меня зовут Виктор Никитенко, я блогер. Я каждый день участвую в дискуссиях, там, митингах всевозможных, которые есть у нас в нашей стране. Но, к сожалению, их очень мало, поэтому, соответственно, мало участвую. Мусила доглядеть. Но Только что я на Потелева сказала, что жудостная гук, проблема с гуком нарека. я же сказал, Что родишь, я не веду. я говорю, не мне судить. Працюємо далі. Протягуємо наше шестя. Ми йдемо зараз, вже наближаємося до будинку Міністерства внутрішніх справ. Перше місце, куди скерувалися лідери і всі удільники акції. До того місця, де зараз буде відбутися усталювання свічок. До того місця, де працював зниклий Юрій Захаренко. Давайте постоим, сьогодні почекаємо людей. Угодно, правда, гаишников не гоняют. У нас тогда Марина меня До удільників акції. Дожиємо. Вибирала його краще. А тепер хожу вже 20 років. Микола, тебе дома Таклана, где в окна? Я дома. Ну там вот на рогу. Владимир Прокопович, Веда, покажет. І он сядє у літак. Ходимся, все так, значит, по сути загоняют, надо. Ну, пошли, ходимся, пошли.